Якщо ви думаєте, що у нас все відбувається за законом, вам до нас все по безпреділу. Ми починаємо, і Роксана Руно з вами. Державною мовою в Україні є українська мова. Більше того. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування, і застосування мов в Україні гарантується Конституцією України і визначається законом. Більше того, маленький ще шматочок, держава забезпечує всебічний розвиток функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Стаття 10 Конституції України. Саме навколо цієї статті не один рік, не один місяць, я би сказала, навіть десятиліття. Або точиться суперечка, зіткнення, або навіть відбуваються політичні баталії. Про це і не тільки говоримо сьогодні з нашими гостями. Оксана Білозір, вечір добрий. Вітаю. Народний депутат кількох попередніх скликань, більше того, міністр культури 2005 рік. Це важливо, зауважу. Дякую. Микола Скорик, народний депутат. І цього скликання також опозиційна платформа «За життя». Доброго вечора. Я на початку завжди ставлю своїм гостям питання, які потребують відповіді «так» або «ні». І у вас попрошу відповідати таким чином. Вас ви коли-небудь наполягали на обслуговуванні, на звертанні до вас української мови в якихось, я не знаю, кафе, ресторанах, в таких масових закладах? Так. Коли до вас звертались російською, ви вимагали... Я просто запитала, а чи можу я, щоб мене обслуговували державною? Державною. Почули. Пане Миколо, ви коли-небудь, можливо, просили перейти також на російську? Ні. Вам коли-небудь робили зауваження, що ви говорили російською, зараз раду до уваги не беремо? Важко згадати. В закладах громадського харчування – ні. На початку… Робили такі зауваження в залі Верховної Ради, коли я намагався, може, виступати російською. Таке було. А в закладах громадського харчування, дякуючи Богу, ні. Насправді, минулого року, у квітні 19-го, був ухвалений закон про мову, там такі баталії навколо нього точилося. Чи потребує українська зараз захисту? Тому що опоненти кажуть, що це штучне питання. Я б хотіла, щоб ми з вами визначили одне важливе поняття, від якого далі будемо відштовхуватися. Ми говоримо про українську мову як державну. Держава називається Україна, і мова державна називається українська. Це єдина мова державотворча, тим більше ми щойно бачили, Путін прийняв нову конституцію поправки, де там було написано білим, чорним по білому, що російська мова в зараз Росії… Зараз це не політкоректний вислів, чорним по білому. В Сполучених Штатах кажуть, що так тепер не можна говорити. Ну добре, було просто написано, да, виділено, що російська мова на території РФ – це є державотворча мова. Мені дуже сподобався це таке звернення. Так? Чому? Тому що якраз українська мова в українській державі є так само державотворчою. Тому порівнювати її з будь-якими іншими мовами поширеного використання на території держави Україна є некоректно. Якщо ми говоримо і цитуємо нашу Конституцію і говоримо про те, що державною мовою є українська мова, ми повинні розуміти, чому. Так? Чому українська мова є державотворчою мовою? Тому що вона є однією із основ функціонування будь-якої незалежної самодостатньої держави. Польща, польська, Франція, французька і так далі, і так далі. І не просто тому, що нам так хочеться сьогодні перераховувати або робити цей аргумент сильним, а тому, що мова державна на території України, вона є українська, має свої функції. Так само, як герб, як прапор, як земля, території. Так? Така захисту вона потребує, ця мова? Ні, послухайте, вона є одною із основ існування незалежної держави. Будь-якої, немає значення, Україна це чи і інші наші країни. Ще раз хочу сказати, тому що вона має три функції основні. Перша функція – це те, що вона поєднує все, що на території держави є. Так? Друге – вона це об'єднує. Так? Об'єднує. І третє – вона відзеркалює те, про що ми сьогодні говоримо, нашу ідентичність, так? Чому Україна інша, ніж інші країни. От, власне, вона відзеркалює нашу ідентичність, нашу унікальність, нашу відмінність
від інших держав, які поруч з нами живуть. Тому я би хотіла, щоб сьогодні от акцент роблю не на українська-російська, а роблю акцент українська державна та всі інші. От, знаєте, коли ви мене запросили на ефір, мені важко буде опанувати пані Оксані, тому що я дійсно з великою повагою до неї відношуся як до людини, як до митця і як до народного депутата. Але в багатьох моментах все ж таки мушу сказати трошки інше. От ви зацитували на початку нашої сьогоднішньої зустрічі Конституцію. Я теж, готуючись до сьогоднішнього ефіру, взяв деякі такі частинки статей Конституції. Ми нещодавно відсвяткували День Конституції. І держава має жити за Конституцією, всі її громадяни. У статті 10 говориться, в Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської мови і інших мов національних меншин України. В статті 11 говориться, держава сприяє консолідації та розвиткові української нації, її історичної свідомості, традиції культури, а також розвиткові етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин України. Стаття 53. Громадянам, які належать до національних меншин, відповідно до закону гарантується право на навчання рідною мовою чи на вивчення рідної мови у державних і комунальних навчальних закладах або через національне культурне товариство. Стаття 119. Місцеві державні адміністрації на відповідній території забезпечують виконання державних і регіональних програм, в тому числі виконання державних і регіональних програм соціально-економічного та культурного розвитку, програм охорони довкілля, а в місцях компактного проживання корінних народів і національних меншин також програм їх національного культурного розвитку. Справа в тому, що Україна, от ми перед початком сьогоднішнього ефіру мали з вами коротку дискусію, Україна на під час свого створення це ніколи не була мононаціональною державою. І, скажімо, в моїй рідній Одеській області проживає 133 нації і національності. І лише російська, вона якось вимагає статусу якого? Ви знаєте, відповідні проблеми були і з болгарською мовою, відповідні проблеми були з угорською мовою, і всі знають проблеми, які у нас були з Угорщиною. Відповідні проблеми були з іншими мовами сусідніх до нас народів, тому що, ну, скажімо, Україна будувалася дуже непросто з точки зору територіального, і у нас проживають представники компактно, проживають представники різних народів, коли мають які мають власні права. Маленьке моє зауваження і відповідь вашу почуємо. Проблеми маємо, і вимога другої державної – це трошки якось неадекватне порівняння. А можна я? Прошу. Відкоментую. Я підтримую абсолютно все, що ви зачитали щойно. Єдине, хочу нагадати, що Конституція – це суспільна угода, яка виписана по всіх правових нормах, за якими має жити держава. І кожна стаття Конституції, вона потребує розширення, тобто прийняття відповідних законів, які би систематизували, адаптовували, імплементували в життя суспільства ті чи інші правові норми. Ви дуже правильно сказали, що Україна не є, скажімо, однорідною, хоча титульна нація українська, українська мова за останніми переписами, це є більше як 67, я можу помилятися з цифрами, не готувала, але принаймні до 70%. Я думаю, менше. Ні. Ну, скажімо, точно, я вам кажу, більше 60 – це точно. Ті, які, і ми не говоримо, якою мовою ми спілкуємося, ми говоримо, що вони ідентифікують себе як українці. І для того, щоб виконати першу статтю Конституції, 10-ту ми її назвали, яка стосується вживання і використання одної, ще раз кажу, із засадничих умов існування будь-якої держави, бо немає мови, невідомо хто ти, так? На тебе питається, хто ти. Пам'ятаєте, як ми їздили за кордон, казали, хто ви, Раша? І ми кажемо, ні, та ми не Раша, ми Україна. Ну як ви Україна, коли ви спілкуєтеся російською мовою? Ну, ми це всі прожили. Тобто, я хочу завершити, так. І для того, щоб збалансувати статтю 10, тобто виписати цю правову норму у конкретному механізмі її застосування, був прийнятий закон про державну мову. Що стосується існування інших, скажімо, етнічних груп і національностей, які є представлені, причому і кримські татари, в тому числі, і кілька століть, в тому числі, ви назвали болгарську мову, це є так звані групи національних меншин і етнічних груп. І от отут
парламенті руки до цього не дійшли. Тому що якщо би після закону про використання державної мови був внесений і проголосований закон про функціонування національних меншин, питання поєднання і конфлікту будь-якої мови, яка вживається в Україні, були би зняті. Ну, перше, я можу провести приклади досить розвинених стран, таких як Швейцарія, таких як Канада, де дуже сильна українська діаспора, де є декілька державних мов, і від цього ці країни не стають слабкішими. В Канаді їх як мінімум дві – це англійська і французька мова. І, до речі, провінція Квебек має дуже велику ступінь автономії. Що стосується того, як що працювало в різні часи? Так, але ви правильно сказали, це діаспори. Це національні меншини, які визначені... Але вони мають французька, це державна мова в Канаді. Правильно, тому що це велика національна меншина, яка, згідно міжнародного права, має певну територію і певну кількість людей на тій території, які спілкуються іншою мовою. На сьогоднішній день я реаліст. Я розумію, що на сьогоднішній день ведення російської мови як державної, другої державної, неможливо. З різних причин, але якщо б це відбулося в середині нульових років, коли про це дуже активно говорилося і були відповідні проекти законів, я думаю, що на сьогоднішній день ми мали меншу ступінь, скажімо, громадського протистояння в суспільстві, яке є на сьогоднішній день. І те, що воно відбувається за мовною ознакою, не треба, ну скажімо, говорити, що це не так. От я вам наведу приклад, маленький приклад з власного досвіду. Я працював міністром фінансів Автономної Республіки Крим. Це був 12-й рік, я дуже добре пам'ятаю, вересень місяць. Щойно був прийнятий закон, так званий закон, його називають Ківалова-Колесніченка. І на кожній сесії я, як міністр фінансів, ми майже кожну сесію вносили відповідні зміни до бюджету. Я мав доповідати, мені депутати могли задавати питання. І от після прийняття цього закону я стою на трибуні, і мені задає питання кримсько-татарською мовою, а згідно тому закону, він отримав відповідне право на те, щоб в кримському парламенті спілкуватися кримсько-татарською мовою. Пан Чубаров задає це питання мені кримсько-татарською мовою. Був відповідний перекладач, він мені переклав російською. І якось було здивування присутніх, що я відповів, тому що кримські міністри не дуже так розмовляли українською мовою, але я відповів українською. І більше мені ніхто питань кримсько-татарською не задавав. Ми продовжили спілкуватися, і сесія закінчилася абсолютно в такому робочому режимі. Але той закон, який дуже критикували, він давав дуже велику ступінь не тільки російській мові. Є європейська мовна хартія. От, знову ж таки, приведу приклад з власного досвіду. В 2006 році, якщо ви пам'ятаєте, був такий парад рішень обласних рад, за яким вони приймали рішення, що російська мова стає мовою, скажімо, на території. Наша обласна рада прийняла трошки інше рішення. І якщо всі ті рішення були оскаржені в суді, наше рішення не було оскаржено в суді. Що ми написали в цьому рішенні? Що ми ратифікуємо на території, як і наша держава в цілому, що у нас на території нашої області працює Європейська мовна хартія, яка була вже на той момент ратифікована державою України. Європейська мовна хартія зобов'язує ті країни, які до неї приєдналися, давати право вільного вживання, не просто вільного вживання, вільного вживання... На підставі чого? На підставі того, що ми приєднуємося до європейського... Ні, на підставі того, що має прийняти бути внутрішнє законодавство, яке має врегулювати цей процес. Якщо ми його ратифікували, то там записані конкретні речі. Так. І ті закони, які приймалися от уже після того, вони прямо протирічать. Ви дуже правильно відмітили, але вони прямо протирічать європейській мовній хартії. Тому що вони утискають носіїв російської і інших мов національних меншин згідно європейським нормам. Тому я що в Європі вас. Це не питання, таке питання не стоїть. Є права людини, вони загально визнані, в тому числі і право спілкуватися рідною мовою. А у нас ми вважаємо, що його можна утискати заради чогось, заради якихось ідей. Ви маєте право. Тільки тому, що немає закону, який би регулював статус існування в Україні інших мов.
І це закон про національні меншини. Європейська хартія – це загальний документ, який зобов'язує кожну країну імплементувати її засади в національне законодавство шляхом прийняття своїх законів. А можна пані Оксана, той закон, який був прийнятий в минулому скликанні, він прямо протирічить європейській мові. Ні, він не доповнений. Він прямо протирічить мову. Ні, чекайте, а ви пам'ятаєте, коли ми приймали? Ви пам'ятаєте, що я взагалі не підтримувала цей законопроект? У мене був інший законопроект. Ми з Лисюком, у нас вийшов там Народний фронт, пропонував Княжицький один законопроект, а фракція блоку Петра Порошенка пропонувала інший, Лисюка і Білозір, і там ще чи було через кому, і він був трошки інший. І він зобов'язував з прийняттям закону про застосування і існування державної мови в найближчим часом прийняти закон про національні меншини, який би врегулював існування інших мов, представлених в Україні. А давайте серйозно. Коли ми говоримо про утиски, насправді, кажуть, національні меншини, згадують там болгарську, проблему з угорською, це лише там Закарпаття, насправді, по всій території це питання взагалі не піднімається. Але чесно казати, що коли ми говоримо про дві мови, насправді мається на увазі українська і російська. І коли виступають, і коли депутати там, від певних фракцій, там, і ваші колеги з вашої фракції, протиставляють українську російську. Насправді ніколи ніхто не говорить там про українську, я маю на увазі. Та ні, я то про болгарську казав насправді. Ну давайте говорити відверто. Ви сказали, що в суспільстві є протистояння з цього приводу. І треба про це теж відверто казати. Це незручна тема насправді. І для політиків також. Тому що, ну чому ми роз'єднуємо цим питанням? Хто кому протистоїть з цього питання? От, а можна я ще раз зроблю те уточнення, яке я на початку робила? Давайте говорити про державну мову як засадничу для існування незалежної держави і функціонування інших мов, поширених на території України, як, наприклад, російська. Я за те, щоб російська мова була визначена, наприклад, статусом міжнародного спілкування. Я не заперечую її існування. Але є державна мова і є мова національних меншин. Кого? От ви сказали про утиски. Я може почну, якщо мені потрібно декілька хвилин, я в два слова не вкладуся. Ну от, ви знаєте, сьогодні дуже символічно. Сьогодні день народження моєї вчительки, мого класного керівника, якого, на жаль, вже немає на цьому світі, Петренко Марії Павлівни. Вона була вчителем історії в моїй школі. У нас була українсько-англійська школа. Всі предмети в Одесі за радянських часів викладалися українською мовою. Марія Павлівна і в побуті, в тому числі, розмовляла виключно українською мовою. При цьому вона була парторгом, комуністом, парторгом школи. І ніхто їй не забороняв спілкуватися українською мовою. Коли я чую від більш таких молодих людей, які навіть не бачили Радянського Союзу, як в Радянському Союзі утискалася українська мова, мені на це гидко дивитися, тому що я можу навести, ну, скажімо, приклад там видавництва «Веселка». Я дуже от скільки видавалося тоді книг, дитячих книг українською мовою, можна подивитися тиражі, вони були величезні. Як шанувалося, скажімо, за радянських часів пам'ять Шевченка? Скільки, що було зроблено в Україні до 150-річчя Шевченка за радянських часів в середині минулого століття? І що було зроблено до 200-річчя Шевченка уже за часів Незалежної України, крім того, що було зроблений монумент в Канєві, але за владу, яку зараз прийнято називати злочинною, більше нічого, нинішня влада для вшанування Шевченка фактично нічого не зробила. Якщо згадати телебачення, то у нас було три канали, один з яких був в Україні, один з яких був повністю український, тобто більше 30% мовлення було саме українською мовою. Для мене, от я одесит, я російськомовна людина, я от коли зараз розмовляю українською, це завдяки моїм вчителям, завдяки тій школі, яку я закінчив вже більше 30 років тому. Але для нас не було, от ви кажете, проблем. Для нас не було цієї проблеми. Весь клас, вся школа була російськомовна. А зробили нечисті політики, які почали розділяти людей. От ви десь чули, от скажімо, дуже такий розгалужений вислів москаляку на гілляку. Вона був дуже розгалужений під час так званої революції 14-го року. Ви десь чули, щоб східняки, скажімо, вихідці
з Одеської, Харківської. Такий вислів щодо жителів, вони це говорили, що щодо тих, хто говорить російською, вони говорили не до жителів Москви, не москвичів, а до жителів саме Східної України. І саме такого тоді було розділення. Я вам можу сказати, в чому було розділення. Ви знаєте, от коли знову ж таки була так звана революція 13-14 року, то на Майдані весь час співали гімн. Тобто ця частина суспільства, яка була проти тодішньої влади, вона фактично монополізувала державу. От ви на початку передачі говорили про державні символи. Вони фактично монополізували державні символи. Тобто, якщо ти проти, а я був проти, і зараз говорю про те, що це не була революція, це був захват влади в незаконний спосіб, але саме тоді пройшло остаточне розділення. Тому що, якщо ти був проти революції, то тебе штовхало на те, що ти начебто проти держави України. А я, незалежно від того, де ти живеш, якою ти мовою розмовляєш чи думаєш, ти не можеш бути меншим, скажімо, я не вважаю себе меншим патріотом української держави, ніж мої однолітки з, скажімо, з Львівської чи Івано-Франківської області. І я відвідав за час своєї роботи на різних посадах, я відвідав всі куточки нашої держави. І вважаю, що... Я думаю, що ви знаєте, ви така емоція у вас пішла, але вона вже трошки, ця мантра, застаріла. Ну, тобто вже час трошки пішов вперед, тому що якщо ми говоримо про 13-14 рік, він же ж не випадково виникла, так, дискусія на те, що... зовнішнє управління, і це була скучна революція, так звана. Я не про це кажу. Я говорю про те, що частина українського політикуму, вона стала на засади основи існування національної держави в час агресії, яка була відповідно до з Росією здійснена по відношенню до України. Спочатку і тоді частина політикума... Спочатку було незаконне захоплення влади. Я не перебивала вас. Вибачте. Ну, це ваша позиція, так? Ми будемо... Історія розкатавить все на свої місця. Сьогодні ми говоримо, як об'єднати країну, і я би хотіла, щоб ми зрозуміли одне, що або ми з вами всі, немає значення, якою мовою ми спілкуємося, яка нам рідна, яка близька, або ми стаємо на позицію мати власну державу і опиратися на ті постулати, які цю власну державу формують. Тоді ми здаємо собі екзамен, так, ми приймаємо, ми хочемо жити в своїй державі, не підпорядкуватися там, піти під протекторат, наприклад, Росії, яка на це претендує, а мати свою незалежну державу, така як Польща, така як інші країни, тоді ми повинні це прийняти. Якщо ми не приймаємо державної мови, гімну, якщо ми сьогодні відкидаємо, наприклад, ігноруємо або розмиваємо поняття державотворчої, ще раз кажу, мови, як Путін визначив для Росії, це важливо, це наші сусіди, державотворчої мови для української держави, якщо ми її розмиваємо поняття, якщо ми її ігноруємо, то ми проти того, щоб існувала і зміцнювалася, і об'єднувалася, бо державна мова і в Росії, і в Польщі, і в Франції має одну функцію ще із функцій – це об'єднувати. Тому державна мова, я ще раз говорю про державну, а не виключно українську, державна мова – це і є тією основою, яка може об'єднувати. Поруч з тим, наше українське законодавство не виконало те, що ви говорите, про що стосується Європейської хартії, і не прийняла відповідне законодавство. І, можливо, спеціально не прийняла. Тому що на чому робити виборчу кампанію? Як чим, яким пряником, яким пряником заманити частину виборців до себе? Що їм пообіцяти? Якби ми ставили пріоритет єдності, єдність тільки на основі державних символів і постулатів, як всі країни, пані Оксана, без назви. А цей пряник, тоді він, питання було інакше. Цей пряник мову, він солодкий насправді? Ви кажете, що політика його пропонують, але якщо є пропозиція, є ж і попит, чи ні? Ну, я думаю, от чому я сказала, що це вже трошки мантри, я думаю, що люди вже сьогодні розуміють, що це питання абсолютно не гостре. І от ми навіть з вами, сьогодні, наша передача, вона стверджує, що або ми приймаємо, що ми будуємо свою державу,
Або ми кажемо, ми відмовляємося. Тому що ми неодноразово з вами чули, коли президент Російської Федерації неодноразово на вищих там форумах міжнародних говорив, що Україна – це failed state, це країна, яка не відбулася. І от одним йому вигідно, щоб Україна не відбулася, і говорити про це. І одним, на жаль, одним із, на жаль, основним елементів – це і є цей державотворчий об'єднавчий процес, на якому ми з вами розіграли політичну карту розвитку. Репліка, йдемо далі. Я не знаю, наскільки вона може бути довга. Ви знаєте, мені, чесно кажучи, з одного боку, це питання на фоні того зубожіння нашої держави, яка є наші громадян, які є на сьогоднішній день, на фоні того, що відбувається в Донецькій, Луганській областях, на фоні того, що ми не контролюємо Автономну Республіку Крим, здається, що питання мови, воно не таке важливе. Але для жителів тих регіонів, в тому числі Донецької і Луганської області, якщо ви говорите про об'єднання, то об'єднання може бути тільки компромісне. Так, як ви говорите, пані Оксана, це примушення однієї частини України, коли вона примушує іншу думати від того, знову ж таки, я наголошую на тому, от я... Пані Роксані сказав, при тому, що я одесит, я російськомовний, але я намагаюся на всіх центральних каналах завжди говорити виключно українською мовою. Мовою через повагу, дайте, я ж вас, як ви мені сказали, не перебував. Через повагу до державних символів, тому що я в 91-му році, мені було 18 років, я голосував за незалежність зовсім іншої держави, не та, яка є на сьогоднішній день. Моя мати, вона професор Одеського державного університету. За радянських часів вона була одним із засновників руху в Одесі. Вона була, товаришувала з паном Чорноволом, з панами Горемані і так далі. І у нас з нею були дуже такі активні дискусії все моє життя. От під час там революції 2004 року помаранчевої ми навіть не спілкувалися деякий час, тому що у нас були різні погляди. І на сьогоднішній день моя мати, яка пройшла дуже такий важкий час, яку дійсно утискали, а вона була науковцем, яку не випускали за кордон за її погляди і так далі, яка дійсно була одним із засновників руху, вона голосує за опозиційну платформу «За життя» і говорить саме про те, що ми єдина сила на сьогоднішній день, яка виступає з державницьких позицій. І коли вона бачить те, що відбувається на сьогоднішній день, вона каже, це не та Україна, за яку я боролася від 80-ті роки проти Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Зараз вона розуміє, наскільки, скажімо, зараз дуже модно говорити про те, як нам було погано. Я не ідеалізую той час, але ми втратили величезний пласт і науки, і промисловості, і в тому числі завдяки питанню тому, що ми розділяли людей за мовною ознакою. Ви декілька разів згадали про Росію і президента Російської Федерації. Ви знаєте, я прожив все своє життя в Україні, я з повагою відношуся до всіх президентів, всіх країн і так далі, але я вважав, що мій президент – це український президент. І все, що робиться в Україні, залежить саме від українського президента і від української влади. Я переконаний в тому, що ми маємо об'єднуватися на основі компромісу. Компроміс, знову ж таки, це не примушення. Те, що відбулося після 14-го, це примушення одних, однієї частини країни, яка завдяки своїй активності і тому, що зараз, подивіться, що робиться на Західній Україні, це був такий двигун, вихідці з Західної України були двигуном цих подій 2014 року. Більшість з них поїхала за кордон і працюють за кордоном. При чим тут? Чому? Тому що визначає рівень життя. А в мене питання до вас. Ви діючий депутат. Діючий. От ви говорите про компроміс. Так. Скажіть, я його не бачу поки що. Не бачите? А я бачу. Поки що з боку влади я компроміса не бачу. Ні, чекайте. Компроміс виключно в правових нормах. Правильно? Так, ніхто ми не можемо домовлятися. Сьогодні одні домовилися так, завтра інші домовилися так. Правильно? Тобто Верховна Рада повинна цей компроміс закласти як основу. Звичайно. Що ви хочете? От що хоче та частина, яка каже сьогодні, що її утискають? Що вона хоче? Я вважаю, що перше.
Ні-ні, що вона хоче? Перше, ми повинні, от не те, що хто що хоче, тому що я можу хотіти що завгодно. Я вважаю, що я вам зацитував на початку нашої зустрічі Конституцію. Я вважаю, що для початку ми повинні виконувати Конституцію. Ні, а як виконувати? Через підзаконні акти. Ні, які підзаконні акти? Нас не розшифровано, законом не визначено функціонування мов недержавної мови. Будь ласка, ви депутат українського парламенту, внесіть законопроект, який зніме цей конфлікт про застосування і використання інших мов на території України, які називаються національними там общинами, національними групами, етнічними групами. Ви дуже добре знаєте, що і ви це, ну, ми з вами, ми з вами були в попередньому скликанні, ви добре, дуже добре розумієте і пам'ятаєте, як нам не давали на те, що жодного нашого закону, ми подавали відповідні закони, але вони навіть не вносилися в зал. Та ні, чекайте, от я сказав, ми не говоримо за той. Я сказав, секундочку, на сьогоднішній день опозиційна платформа «За життя» не є владою. І знову ж таки, на жаль, більшість наших законів не попадають до сесійної зали. Я вважаю, що от діюча влада, це партія «Слуга народу», на жаль, немає сьогодні їхнього представника, вони обіцяли, тому що сам президент, ну, ми повинні казати правду, він російськомовна людина. Можна я до вас, як до депутата, але жодних кроків щодо того, я розумію, а можна я вам, як депутату, представнику там, опозиційної платформи, скажіть, будь ласка, от у вас є конфлікт, ви вважаєте, що частина України обділена і так далі, ви можете внести законопроект, який би це питання зняв з порядку денного України? Поки що ми вносили конституційне подання щодо мовного закону, який був прийнятий, і на сьогоднішній день це питання не розглядається. Дивіться. Точніше, воно розглядається в Конституційному суді, і коли воно буде вирішене, ми не знаємо. Ну, будь ласка. Ну, ви депутат, вибачте, я вже не депутат, тому маю право до вас звертатися. Ви жінка, ви можете мене переривати, мені дуже важко з вами дискутувати, пані Оксана. Ні, я просто хочу вас напряму відповідь вивести. Ви подали, це нормальна процедура, Верховний суд буде розглядати, приймати відповідне рішення. Але закон є, він зараз діє, і він виконує ту чи іншу норму Конституції, статтю 10. Він антиконституційний. Чекайте, це дасть визначення Конституційний суд? Так? Ну, я так вважаю. Ну, правильно, ви політик, можете так вважати. Але розсудить нас, бо це суспільний договір, Конституція, стаття 10 теж. Ви можете виконати, внести законопроект, який виконає статтю Конституції, яку ви цитували, про забезпечення мов національних меншин? Ми вносимо, він не приймає. Ні, ви не вносили. Ви внесете, я буду перша, яка буду разом з вами виходити на трибуну і заставляти владу прийняти цей закон. Це, мабуть, вже буде не в цьому скликанні. Пані Оксано, ви вважаєте нормально, що забороняють говорити людям? Є депутати, які, на жаль, ну це добре, це погано, це інше питання, які погано володіють українською мовою, їм забороняють говорити з трибуни. Забороняють говорити з трибуни російською. Чи вважаєте ви, що знання саме української мови визначає патріотизм до української держави? Дивіться, дуже багато поляків знаходиться на території, скажімо, польсько-німецькі території, де частина поляків дуже гарно спілкуються німецькою мовою, і там більшість навіть німецької мови вжитку, так як десь такий, як у нас пропорції. Ви можете собі уявити, що депутат польського сейму вийде і скаже, я представляю територію, де мені зручніше німецькою, можна я в сеймі польському буду спілкуватися німецькою мовою? Ви знаєте, пані Оксана, от тему мови, це вважається у вас в нас прийнятно? Я вам навів приклад кримського парламенту мирних часів. Правильно. І в кримському парламенті три мови було. Представники кримсько-татарського народу могли спілкуватися кримсько-татарською мовою, і їм забезпечувався відповідний переклад того, так, що вони говорять. Так давайте внесемо законопроект про національні меншини для забезпечення російськомовної національної меншини прав, спілкування, мати свої ефіри, щоб ми не дискутували про якісь там квоти. Це примітивно, це принижує як російську, так і українську мову, коли ми говоримо про ті чи інші квоти, правильно? Державну і російську. Ми робили ці кроки весь час. Так давайте внесемо. І як тільки вони починалися, ці кроки, то нас звинувачували в тому,
що ми кроки? Агенти Кремля, агенти Москви і так далі. Ні. Ви заперечували прийняте, але не пропонували конструктивне вирішення. Ні, пані Оксана. Тому що це та карта політична, на якій ви розігруєте свою... При всій повазі до вас, це пересмикування. І той же закон, так званий закон, як він називав, закон про мову, Ківалова. Він поки що діє, і ви повинні його виконувати, як депутат. Одну секунду, дайте мені вже завершити, я наполягаю на цьому. Він був відмінений, був закон відповідний за злочинних, як каже, де частина суспільства часів. Він був відмінений не тому, що він був антиконституційний, тому що навіть Конституційний суд не зміг знайти в ньому нічого того. Навпаки, він захищав і українську мову як державну, і мову національних меншин. Відповідний закон був. А відмінили його чисто за формальною ознакою, що начебто він був прийнятий з порушенням норм. Так я вам можу сказати, що в 8-му скликанні більшість законів з таким спікером великим, як Парубій, приймалися з порушенням діючих регламентних норм. І ці всі закони працюють. Тобто у нас є підвійні стандарти, в державі, коли вигідно одне, а коли невигідно інше. Ні, а можна я вам апелюю? Знаєте, в чому? В чому? Що Парубій виконував регламент? Я не про це кажу. Ми говоримо з вами про ті закони, які стають нормою і частиною нашого життя. От закон Колесніченка, Ківалова-Колесніченка, він і поклав основу для того, щоб була анексований був Крим і було збройний конфлікт на території Донбасу. Тому що цей закон заклав основи для того, щоб Донбас сказав, а мені я хочу, Путін, забери мене домой. Я вважаю, що всі основи цього були закладені на Майдані завдяки незаконним діям так званих лідерів революції, які повели країну не туди. Ви як політик маєте право на жаль, міжнародної підтримки. І фактично українська держава була знищена. Тому що те, що ми маємо на сьогоднішній день, от ви кажете про незалежність. Ми набагато менш незалежні на сьогоднішній день від багатьох факторів. В тому числі і від Російської Федерації, тому що наша залежність, економічна від Російської Федерації тільки підвищилася, тому що кількість товарів, які заходять з Російської Федерації до України, вона підвищилась, а кількість товарів, які йдуть, об'єми товарів, які йдуть з України до Російської Федерації, вона знищилась. Я не хочу зараз говорити про те, що відбувалося в 2014 році. Я не збираюся виправдовувати. Ви розумієте, що зараз, в даний момент, ідуть бойові дії на території України. Я не збираюся виправдовувати Росію. Для мене і Донбас, і Крим – це завжди Україна. Але я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день ми маємо війну на Донбасі, і ми маємо ми не контролюємо Крим завдяки діям таких політиків, які керували на той час Україною, таких як Турчинов, Яценюк, Порошенко і так далі. А вам знайома така фраза? Де звучить русський язик, там Росія. Перше чуєте? Ну, я чув цю фразу. Да, пів світу знає цю фразу. От тому ми мусимо стати на основі своєї державності. Подобається нам. І це не є використання захоплення тих чи інших державних символів. Це політичні сили і політики, які стають на основі існування будь-якої держави. В даному випадку ми стоїмо на засадах будівництва здорової української європейської держави. Якщо б ми повернулися до двомовності, то наша держава була б набагато сильнішою. Набагато було б менше проблем. Ми можемо як завгодно відноситися до Російської Федерації. А в нас є двомовність. Ви хочете сказати, що в нас немає двомовності? Полягає ця двомовність? В тому, що ми в побуті з вами можемо тихенько говорити російською? Чому? На початку передачі, коли Роксана вас запитала, чи вам коли-небудь хтось зробив зауваження, що ви спілкуєтеся російською, а не українською, ви сказали, що тільки в стінах парламенту вам робили такі зауваження. Ну, я не помиляюся. Питання було трошки по-іншому поставлене. Мене спитали, наскільки зараз... Оксана, задайте ще раз. Я вам поставила насправді два питання. Одне те, яке пані Оксані. Чи ви просили когось... Чи вас просили перейти на іншу мову? І чи робили вам зауваження? Ви сказали, що у Раді так, деякі депутати, але в побуті ні. Де ж це ущемлення? Те, що на сьогоднішній день ми практично не маємо Україні практично заборонені, згідно законодавства. Російські школи заборонені. Послухайте. Почитайте закон про освіту, який був прийнятий декілька місяців тому.
цей закон фактично знищує освіту російською мовою. Чому? Він закладає основи формування громадянина української держави. Не російської держави, а української держави. Ви знаєте, знову ж таки, я вам... Ми будуємо яку державу? Я Україну. Ми будуємо українську державність. Пані Оксана. І ще раз, ця таки, українська знову державність. Знову ж таки, я не вважаю. Я хочу наголосити вам на тому. Вам не подобається прапор? Прапор мені подобається. Я з цим прапором ходив в 89-му і в 90-му році, коли він ще не був. Гімн нам подобається. Гімн, ви знаєте, я вважаю, що ми не можемо його відмінити, але мені більше подобалися слова «Живи Україна, прекрасна і сильна», ніж «Ще не вмерла». Чудово. Якось так. Ми ж не можемо від там гербу відмовитися. Я не пані Оксано, не потрібно пересмикувати. Знову ж таки, я вам навів приклади власної родини, власного досвіду, для того, щоб ви зрозуміли, що і я говорив про те, що я вважаю, що Україна може бути двомовною державою, наводив приклади вам таких країн, як Швейцарія, як Канада, хто посягає на територію Південна Африканська Республіка, як інші держави, досить розвинуті держави. Чи Італія претендує на територію Швейцарії? Чи претендує Франція на територію Квебеку? То чому Росія претендує на територію України, де російськомовне населення об'єктивно, я ж не проти? Я тільки за, я розумію тих людей, я за компроміс. А чому я хочу мати правову державу, яка би дозволила цим територіям російськомовним жити спокійно, користуватися своєю мовою звичною, але поважати і шанувати основи держави, в якій вони живуть. І все. А чому українців, громадян України, російськомовних громадян України, українська влада і так звані українські добровольці знищували на Донбасі? Чому українська влада? Боже, про що ви говорите? Давайте конкретними прикладами. Так не можна. Ви говорите страшні речі, які підлягають кримінальним злочинам. На Донбасі загинули тисячі наших громадян. В тому вони загинули від збройного конфлікту, в якому приймала участь збройні сили. Де відбувається збройний конфлікт? На території України. І загинули наші громадяни. А чому на території України відбувається зіткнення Російської Федерації військ? Чому? Ніде, пані Оксана, я мушу вас розчарувати. В жодних міжнародних документах не йдеться про агресію. Так. Що у нас є внутрішній конфлікт за зовнішнього впливу Російської Федерації. Це тільки Російська про те, що Федерація у нас є відкрите вторгнення Російської Федерації. Ніде немає. Тільки в наших документах українських. Організація Об'єднаних Націй, вона визнала в своїй доповіді, що відбувається агресія Російської Федерації на території української держави. Чому санкції працюють? Націй, а скажіть, чому є санкції? Рада безпеки Об'єднаних Націй. А поясніть мені, чому є санкції по відношенню до Росії? Саме завдяки тому, що чому? Росія впливає на цей конфлікт, вона цього не приховує, впливає на цей конфлікт. Але... Хто збив літак? Російський БУК. Іде слідство стосовно літака. Ви український депутат. Так. І в першу чергу ви, як депутат, повинні допомогти українцям знайти порозуміння. Шукайте його в собі. Я вважаю, що порозуміння може бути тільки на основі компромісу. Правильно. Я на сьогоднішній день компромісу не бачу з боку своїх опонентів. Ви не можете У кожного вони свої, пані Оксана. Знаєте чому? Тому що ви не хочете його вирішити. Бо як вирішиться компроміс, не цікаво буде вас слухати. Ні, навпаки. Я дуже хочу повернутися до нормальних часів. От я знову ж таки наведу приклад стосовно мови. Стосовно те, що мова нічого не визначає. От в Одесі так звані, я підкреслюю, патріоти, вони жодного слова українського не знають. Але вони фактично є бандитами, які прикриваються патріотизмом. Вони заробляють на цьому гроші, на кришуванні грального бізнесу весь цей час. Ніхто не заперечує, багато чого іншого. Але вони прикриваються фальшивим патріотизмом. Ніхто не заперечує, що таке є. Є це завжди в кожній країні, є екстремісти і люди, які використовують війну. Але не можна це говорити на загал, тому що на загал такого немає. А є випадки, і без них неможливо. Я вам наведу приклад, тоді я вам задам питання, тому що я так в силу. От скажіть мені, будь ласка,
Що відбулося в Одесі 2 травня 2014 року, коли загинули десятки наших громадян? І коли ви говорите про Організацію Об'єднаних Націй, Раду Європи і так далі, я бачив ці документи, де українська влада звинувачується в тому, що вона не розслідує ті події, що жоден з організаторів і виконавців цього масового вбивства, він не покараний. І саме українська влада в цьому звинувачується. А українська влада, Одеську обласну дайте мені, я ж чув ваше. А українська влада говорить про те, що це була така трагічна перемога над тими там російськими запроданцями, це були українські громадяни, які там хотіли щось іншого. От скажіть мені, будь ласка, чи можна вбивати за те, що люди говорять, хочуть говорити іншою мовою? Ні, чи можна вбивати за їхні... Такого немає. Бо вже сьогодні відомо, хто брав обласне СБУ Донецька, да, що це не громадяни України були, що це були просто заслані зелені чоловічки. А хто зайшов в Крим? Хто ці зелені чоловічки? Пані Оксано, я вам це задав не питання, громадяни Криму. Конкретне питання. А я вам ще раз кажу. Приїхали такі самі зелені чоловічки. Не розслідувано це питання. Не розслідувано масове вбивство. Я можу вам сказати, що події на Донбасі багато в чому каталізували події в Одесі. Тому що мені багато дончан говорили, що коли дончани побачили, що якщо таке зробили з одеситами, то що зроблять з нами? Ну, дивіться, судові процеси йдуть. Ніяких судових процесів не ви як депутат. Навіть немає розслідування. Зробіть відповідні запити, хай вам дадуть відповідь. Я робив, можу вам сказати, так, що за часів, то за тих часів, коли ви були депутатом, так, я неодноразово підіймав питання про відновлення роботи тимчасової слідчої комісії. Воно це не було зроблено. Ні, так на сьогоднішній день органів. На сьогоднішній день там півкроку зробив Зеленський, але там частина таких патріотично, так званих патріотично налаштованих депутатів на нього цикнули, і він знову ж таки це питання пригальмував. Я кожному генеральному прокурора питав, в тому числі і діючу пані Венедіктову, як розслідування. Дивіться, жодних кроків, бачите, в цьому розслідуванні. Дивіться, правильно, я вас підтримую, я розумію. Я знаю ці процеси, але поки і ми це не питання навчили, в тому числі, але підіймає Росія. Дивіться. І якщо б ми показали, що в цьому цивілізованому світу, що ми можемо розслідувати, і що вбивці можуть бути покарані, що вбивати людей в європейській країні, дивіться, незалежно від того, що вони не думали, що вони не говорили, не вибачте, можна. Будь ласка, коли ми просто говоримо, бо це заводить, і це певні факти, і це певні тези, які потрібно озвучувати, але не підкріплені документами. Якби ви зараз взяли свій портфель і витягнули документи, сказали, ось у мене є запит до генерального прокурора, чому до сих пір це? І їх, ви мені, їх величезна і ви нам кількість. В ефірі... Я не брав їх з собою на ефір. У нас була тема про мову, і я величезна кількість, я вам надав. Я насправді півгодини слухала. Рішення, бо Україна права держава. Пані Оксано, ми зрозуміли. Насправді, я от спеціально півгодини навіть не втручалася в обговорення, насправді. Тому що зауважила, що у нас будь-яку тему, якщо починаєш, ми її завжди завершуємо Донбасом. Я не знаю, це так спрацьовує. Ми настільки за 5 років прийнялися там взагалі цієї історії. Вже 6. Вже 6, так, 6 років. І вже 7. Мова, насправді мова. Давайте не рахувати місяці, ми всі прекрасно пам'ятаємо 13-14 роки. Я хотіла просто, щоб у нас був час послухати. Ми зверталися до людей, журналісти, з питанням становища української мови, яка мова потребує захисту, якою вони користуються. Давайте їх послухаємо. Шкода втрачати матеріал. Прошу. Ну, просто потрібно говорити всюди українською, зробити так, щоб всі, хто говорять російською, можливо, навіть штрафували, щоб це повністю забрало з України. Якщо діти будуть вчитися в українських школах, ну, по-настоящому, мова українська буде державною, то буде все нормально. Мені здається, становище могло би бути ліпшим. Люба річ прекрасна, да, на будь-якому язику, ми ж друг друга, ви мене зараз розумієте? Да, і я вас розумію. Важно більше язик чувства, я б, напевно, сказала. Да, ми всі спілкуємося, нас всіх об'єднує любов. Ну, потрібно просто дотримуватися закону. У нас дуже хороший закон про мови. Я вважаю, що не можна педалювати мовне питання, тому що якщо ми різко його педалюємо, ми відсікаємо від себе російськомовну частину населення. І це неправильно, тому що вони теж українці. І вони згодом, у мене є знайомі, які з Луганщини переходять і говорять у побуті української мови. Ні. Ну, може, більш лояльно ставитись до української мови і більш зробити її, може, модною чи якоюсь такою бажаною. Українська мова, ну, на державному рівні в
використовується в побуті більш-менш російською. В принципі, я не вважаю, що це якась проблема говорити на російському мові або на українському. Тому для мене, нормально, люди нормальні, і мені без різниці, будуть говорити вони на російському мові або на українському. На жаль, зараз вона в дискримінованому становищі і переважає російську. Проблема буде вирішена тоді, коли хоча б 15% українців перестануть розуміти російську мову. Ну, таке не дуже задовільне. Тому що не така велика кількість людей розмовляє українською мовою. Ну, це погано. Ну, тому що ми всі росли в таких сім'ях, і школи у нас були також переважно на російській мові. Навколо тебе на російській мові дуже важко говорити українською. Але це круто, що велика кількість людей старається це робити. Ми російськомовні, ми з Криму самі родом. Так что для нас русский язык – это самое главное. Хотя я здесь живу, например, уже сколько лет? 68-го года. Да, очень давно здесь живу, но я так и не научилась говорить. Когда я приехала по молодости, здесь все местные говорили, старались говорить по-русски. И мне даже очень нравился украинский язык, но я не могла его выучить достаточно. По колу ходимо, не говорять, тому що не чують навколо, якщо ми говоримо там про ось 68-й, жіночка згадала, і не говорять, і наступним чином, якби де спілкуватися, і не модно. Питання моди взагалі може стояти в країні? От модна російська або модна англійська, модна українська. Дивіться, коли я починала ще виступати, я одягала національні строї, так? І це було дуже немодно. І завжди казали «селюхи». Селюхи приїхали, там українською мовою в Києві. Ротара виступала в палаці, в Москві в національному одязі. Я виступала так само в Москві в національному одязі. Вона була дуже популярна. Да. Але в Україні це вважалося, що це селюхи приїхали. Так? Сьогодні українська вишивка модна. Я жартую, завжди кажу, що один тільки Трамп не вдів української сорочки поки що, бо Меланія Трамп вже одягнула. Тобто це в топі сьогодні для дизайнерів світових українська етніка. Тобто, якби наша духовна така спадщина. Але скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина. Ой, слухайте, тут таке з цим цікаво. Мені подобається, коли... Пані Миколо, чекайте! Ротаро була з піснею «Червона рута» на фестивалі «Пісня року». Гнатюк був зі Смирекою теж на фестивалі «Пісня року». І ніхто їм не заважав. З приводу цього немає суперечок, тому що у нас залишилось 3 хвилини. Мені подобається аргумент деяких народних депутатів. Я зараз не про вас кажу. Оскільки ти знаєш мов, стільки ти людина. А потім ти запитаєш, а скільки мов, якими мовами володієте? Українською і російською завжди 100% все і завершується. У мене 3 хвилини залишилося. Питання квот, ви сказали. І це питання якості, насправді. Казали, що насправді ми не слухаємо українську, тому що немає якісного. А що українське ви зараз слухаєте? Чи слухаєте? Чи вам до вподоби? З цим питанням як відверто? Ну, дуже багато української сучасної музики. Причому вона вже проєвропейська. Бо якщо ми говоримо про російський шоу-біз, так ми бачимо, це попса. От попса, причому я сама вже вік у мене є, так я його не скриваю. Але там вона вічна, та попса. Я все-таки мала гідність якось відійти в бік і дати можливість поруч зі мною, давати можливість іншим, скажімо, артистам виступати. Я хочу ось що сказати. Як ці питання вирішували, щоб стала модна? Та? Щоб стала модна мова державна. Ой, ви знаєте, я вам скажу, ні, чому? Там на 30 секунд, тому. Можна я скажу? Інші країни як виходили? Якщо з цієї ситуації, якщо ти приходиш в державні установи працювати, і ти не знаєш мови, тобі доплачують. За те, щоб ти її вивчив. Якість контенту. Besides Ukrainian and Russian, I can speak English. My English is not so well because I have a little practice, but... I try. Я, окрім української і російської, я володію англійською мовою. Для мене рідна є російська мова. Я є громадянином України, я з повагою відношуся до державної мови української. Я вважаю, що не можна розділяти людей за мовною ознакою те, що робить на сьогоднішній день діюча українська влада, як, на жаль, і більшість попередніх. Це добре, що володіння англійською не на рівні «London is a capital of Great Britain». Ну, трошки більше. Оксана Білозір, Микола Скорик, я вам дякую за ефір. Вже час, добігає кінця, завтра 20-те, все по безпреділу, чекатиму. Дякую, Оксана.